Російські ЗМІ продовжують брехати і власним громадянам. На цьому тижні топ-темою для обговорення на РосТБ стали роковини Революції Гідності. Держпереворот, хунта, рупор Кремля продовжує використання наративів, які не мають нічого спільного з реальністю. Яку брехню окупанти транслювали своїм недалеким глядачам цього тижня, чергові фейки росіян розвінчить Даніїл Снісар. Події, брехати про які росіяни не втомлюються навіть 10 років по тому. Це був силовий переворот, спонсірований із-за рубежа. Підтримані Западом лідери Майдану свергли діючого президента Віктора Януковича. Вони знають, як працює якісна пропаганда. Революція, що стала кісткою в горлі країни-терористки. Їм потрібно фон показати, і що вони мають навести тут лад, порядок. Від ток-шоу до багатосерійних серіалів. Вот так виглядить кіномайданний лагер. Мені захотілося взятися за цю історію. Як російська пропаганда влаштовує танці на кістках? І чи зможе Кремль організувати свій рукотворний майдан з приставкою «Анти» в Україні? З'ясуємо далі. Зміритися так і не змогли. Роки минають, а в Москві і досі підгорає від того, що тоді. У 2014-му українці обрали європейське майбутнє. Хоча ні, не українці, а в кремлівській трактовці хунта, з якою відтоді російські миротворці змушені активно боротися. І саме таку версію росіяни мають пам'ятати. А щоб не забути, що українці – це послідовники нацистів, у хід ідуть усі наявні пропагандистські засоби. Для мене, як для режисера, дуже складна задача – совмістити придуманне з реальним. 10 днів до весни. Нова казка від російських кіношників. Зйомки фільму, який розтягнеться на 12 серій, завершили днями. Стрічка розповість про події навколо Криму та Євромайдану, де головний герой – Беркутівець – стане жертвою нашестя націоналістів і хунти. Когда я стал готовиться к этой картине, очень много разговаривал с ребятами в Крыму, с тем же самым Беркутом, вот, и сложил для себя картину тех событий. А вже ж ця картинка типово пропагандистська. Активісти нападають на Беркут, хоча про методи взаємодії самих беркутівців з мирними протестувальниками ми всі добре знаємо, але про це у кіно не згадують. Їм потрібно показати логіку, що в Україні це все відбувалося невірно, що це все незаконно, і що вони мають навести тут лад, порядок, і що Україна – це частина цього руського міра. Тому вони будуть це і далі робити, будуть робити різні детективи, серіали, там, мелодрами, можливо, комедії про те, що відбувалося у нас на Майдані, і, звісно, те, що відбувається зараз. Це обов'язково буде складовою такої державної інформаційної політики. Десяті роковини революції на цьому тижні не оминули телевізійні пропагандисти Кремля у притаманній для себе формі. У сусідів сьогодні великий праздник, 10 років. Как они начали скакать, и вот все никак не могут остановиться. Надели зачем-то кастрюли на голову. Я сейчас даже уже не помню, почему они кастрюли надевали на голову. А я нагадаю, баняки на головах мітингарів – реакція і висміювання дій тодішніх депутатів, які ухвалили закон про заборону носіння шоломів і масок під час мітингів. Протестів, які за версією пропагандистів Первого каналу організували американці і призвели до перетворення України на жебрачку. Україна превратилась в нищую і вимираючу територію. По суті, вона стала орудієм Запада в протистоянні з Росією. Американці злобні, там ще хтось, геї, лесбійці, янки, грубо кажучи, щось зробили з українцями, притворили їх в антиросіян. Вони пояснюють з допомогою Майдану, що була законна влада, яку вони, можливо, і хочуть повернути, так? І було, я так розумію, що це і було в плані СВО, захопити Київ, посадити тут Медведчука чи когось іншого, так? І сказати, що ось нарешті все. Проблема росіян в тому, що вони ніколи не вважали свій народ, ніколи не вважали суб'єктним, що він може мати якісь побажання, якщо не вдоволений, може протестувати. Над цим росіяни працюють і зараз. Про ймовірність нового Майдану, тепер вже організованого штучно силами Кремля, днями заявив президент Володимир Зеленський. І потрібного для себе ефекту Москва прагне досягти шляхом розхитування ситуації.
Звичайно, під час війни будь-яка країна, яка бореться, воює з своїм супротивником, вона хоче проводити, хотіла би проводити такі дії, які би підривали політичний устрій країни противника. І таких намагань буде ще більше, вважають експерти. Чим гіршою буде ситуація в окупантів на фронті, тим сильнішою буде їхня агонія. Даніл Снісер, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.